задоволенням представити першого нашого доповідача, який є незмінним учасником нашої конференції, членом організаційного комітету, головою нашого наукового збірника, який видається до цього заходу, доктора філологічних наук, професора Національної академії Національної гвардії України Полипейченко Людмилу Миколаївну. Організації. Ми не можемо
вами у межах наших повноважень говорити про стратегічні комунікації України. Це цим, мабуть, правильно робить, що займається Міністерство інформаційної політики або соціальні інститути. Соціальні інститути ми розглядаємо в плані стратегічних комунікацій, коли йдеться про інститут Національної гвардії, правоохоронних структур, військових структур з правоохоронними повноваженнями. Але ми повинні звернути увагу на останнє окремих галузей або організацій. Ми готуємо фахівців вищих навчальних закладів саме для окремих галузей, для окремих організацій. У реалізації стратегічних комунікацій ми повинні врахувати у підготовці фахівців майбутніх два напрями. Перший напрям – це сама система підготовки. Щось треба змінювати, щоб наші майбутні фахівці, щоб наші інженери, наші економісти, бізнесмени, журналісти, щоб вони володіли навичками стратегічних комунікацій і щоб здійснювали це на професійному рівні. Треба щось зміняти. І перший напрям, цей спікшер поданий на сайті, саме на це зберігання. А другий напрям, це вже я хотіла б запропонувати свою концепцію, яку я зараз апробовую у підготовці курсантів майбутніх офіцерів. Я розробила авторський курс «Стратегічні комунікації військ» і ряд інших курсів, пов'язаних із стратегічними комунікаціями, і викладаю їх курсантам, а також на курсах підвищення кваліфікації офіцерів. Отже, звернемося до першого аспекту. І звернемося до досвіду, щоб ми не винаходили веломашину вдруге. Що, про що говорить досвід? Відповідна інформація подана на слайді, я не буду її зачитувати. Але досвід інших країн, Західна Європа, Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що всі країни приділяють тією чи іншою мірою увагу комунікативній підготовці майбутніх фахівців. У них створені або започатковані спеціальності, як ви бачите, Німеччина, Франція, спеціальності, які пов'язані із комунікаціями, або започатковані курси, дисципліни, які допомагають готувати, здійснювати комунікативну підготовку студентів. Так відомо, що в Англії жоден студент не може отримати бакалавра, диплом бакалавра, якщо він не проведе якийсь заклик, типу конференції, семінару чи ну, якийсь такий публічний заклик. І це теж включено до програми комунікативної підготовки. У Сполучених Штатах Америки читається курс «Стратегічні комунікації». Цей курс читається не тільки військовим, а й цивільним. Я познайомилася з програмою цих курсів і побачила відмінності. У стратегічних комунікаціях, які читають військовим, звертається більша увага, акцентується на інформаційних і психологічних операціях. У тому курсі стратегічні комунікації, який читається цивільним, це дається в меншому обсязі, хоча дається. Отже, досвід інших країн говорить про те, що у світі займаються стратегічними комунікаціями. Але те, що робиться у світі, це не означає, що ми повинні автоматично переймати на Україну. В Україні свої умови. У нас свої проблеми, у кожній галузі вони свої, і ми повинні це враховувати. Отже, потрібна концепція комунікативної підготовки, яка була відповідала, була б релевантна соціальному контексту України. Ну і ось основні положення концепції, яку я хотіла представити, подані на слайді. Це не тільки необхідність підготовки з урахуванням спеціальності фаху, а це обов'язково, тому що стратегічні комунікації вчителя будуть дуже відрізнятися від стратегічних комунікацій бізнесмена, економіста в галузі менеджменту. Тому це все треба враховувати. І, до речі, є посібник стратегічні комунікації, конник автор, для державного управління. Для державного управління вже з'явився такий посібник. Далі, озброїти треба знаннями про стратегічні комунікації, а це поняття досить широке, і воно охоплює усі види, форми і методи комунікативної взаємодії. Тут
і планування, тут і поведінка у звичних ситуаціях і у конфліктних, тут і проведення переговорів, успішних переговорів в звичних ситуаціях і у конфліктних, тут і обов'язкові зв'язки з громадськістю, і спілкування із журналістами, і підготовка спеціальна самих журналістів. І часто, в принципі, ми не можемо скаржитися на те, що вони виконують свої обов'язки, але часто, забуваючи про соціальну відповідальність, поводять себе не зовсім адекватно, і їх треба готувати, виховуючи період підготовки і соціальну відповідальність. І, звичайно, не тільки в теоретичному плані, цей курс повинен бути спрямований практично, проведення комунікативних тренінгів. Що ж треба враховувати, я зараз зупиняюсь саме на курсі стратегічних комунікацій. У чому повинна проявлятися вміння, навички формуватися, які? Ці аспекти подані на слайді. Перед усім у плануванні, у виборі того, як здійснювати стратегічні комунікації. І, звичайно, кожен задається питанням, а хто їх буде здійснювати? Тому, можливо, для певних видів організацій треба виділити і спеціальну структуру. Зараз у нас є структури відділу зв'язків з громадськістю. Можливо, вони у них виділити людину, яка відповідає. Але повинна бути виділена людина у певній структурі, яка за них відповідає. І яка допомагає в здійсненні стратегічних комунікацій на рівні підрозділів, частин і установ в цілому і їх складових частин. Стратегічні комунікації, я думаю, вам погано видно, що там у кружочках, так? Але я все, що там є, я покажу потім і окремо. Стратегічні комунікації характеризуються ознаками, які слід враховувати у плануванні, у виборі напрямів діяльності. Ці ознаки, перша із цих ознак, вона там була в полі, вони визначаються умовами діяльності. Для військових це соціальні умови. І коли я читаю лекцію про стратегічну комунікацію військовим, я їм показую, як ставляться до подій в Україні різні люди в Україні. А ми з вами, це не секрет, ми з вами знаємо, що частина ставиться патріотично налаштовані, вони ставляться позитивно до того, що робиться. Вони, може, не вдоволені владою, урядом, але розуміють, що Україна, її свобода, її незалежність, це одне, а уряди міняються, тобто вони ставляться нормально. Але для нас з вами не секрет, що не таємниця, що багато людей налаштовані вороже. І курсантам я демонструю, щоб вони враховували, як же діяти у цьому соціальному контексті. Але сьогодні я не буду зосереджувати велику увагу на підготовці військових. Ми подивимося більш широко на проблему. І я хочу показати, як враховували фактично стратегічні комунікації у досвіді інших країн у підготовці бізнесменів. Вони проаналізували ситуації, коли бізнесмени терпіли невдачу. Ситуацій таких безліч, і у мене, на жаль, немає часу розповідати про всі ситуації, тому я хочу, щоб продемонструвати відеофрагмент, який показує одну із невдач. Будь ласка. The English believe it's a slur on your host's food if you don't clear your plate. Whereas the Chinese feel you're questioning their generosity if you do. At HSBC, we never underestimate the importance of local knowledge. Which is why we have local banks staffed by local people in over 80 countries across the globe. Okay. Вона тільки поставила невигідне становище одного із учасників, одного із бізнесменів. Але маса прикладів були, вони всі проаналізовані. Помилки, передусім, аналізуються в стратегічних комунікаціях помилки і невдачі.
є безліч прикладів, коли фірми терпіли крах. Я не буду їх всі розказувати, але одну нашу, яка була в Україні, я можу розказати. Наприклад, корейська авіакомпанія хотіла, щоб літали корейські літаки від Києва до інших країн. І вони помістили бікборди, на яких була зображена стюардеса, і в руках вона тримала дві гвоздики. Жоден білет не був куплений на рейси. І відмовилися від цієї угоди. Довелося відмовитися. Чому? Тому що це теж міжкультурна комунікація. Тому що вони не знали, що для нас дві гвоздики – це просто жах. І ми бачимо, на Перепашово перестали продавати, тапці вони називаються, комнатні тапочки. Кімнатні тапочки, тапці, по-моєму, на яких двоє квітів намальовано було, перестали купувати. І продавчині перестали їх завозити. Тобто особливості міжкультурної комунікації сприяли тому, що було дуже багато збитків у економістів. І ось вирішили, проаналізували ці помилки і визначили ключові цілі. Ключові цілі – це наступна ознака стратегічних комунікацій. І наші майбутні фахівці повинні аналізувати ситуацію і у залежності від неї визначати ключові цілі. Ключова мета яка була? Ознайомити бізнесменів, у нашому випадку, який я продемонструвала, із міжкультурною комунікацією. І так був введений спочатку курси, просто курси міжкультурної комунікації для бізнесменів і економістів. А з часом, у 70-х роках, ввели курси обов'язкові у всіх вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки і Західної Європи, особливо Сполучених Штатів Америки. У нас тільки починається введення цього курсу. І коли я розробила цей курс і ввела авторський курс, почала читати, у нас навіть не було, та у нас і зараз українською мовою тільки наш посібник, який я попросила, щоб був редактором полтора, він тоді був начальником нашої академії, оскільки моя міжкультурна комунікація була адресована військовим. Їм теж надзвичайно важливо знати це. Це проявляється у багатьох-багатьох аспектах і часто навіть створює загрозу життя. Мені розповідали наші випускники, які були в миротворчих місіях, про факт, коли наш випускник, наш офіцер і румунець чергують на варті, а їх змінювати повинні американці. Американці дуже пунктуальні, ніколи не запізнюються, а купують, коли запізнюються. І під'їжджаючи до цього пункту, вони кричать, а тоді був пакистанець вартовий. Після цього випадку пакистанців зняли з миротворчих місій, а тоді був саме вони. І американці кричать, Мухаммед, відкривай скоріш ворота. Вони запізнюються, такого ще не було. І після цього оклику пакистанець стріляє. Американцям дозволено стріляти у відповідь. Нашим не дозволено, їм дозволено. Вони стріляють у відповідь, в той бік, звідки вони почули вистріл. Замість пакистанця вони вражають румина, який, на щастя, не загинув, але був поранений. Наш стояв рядом, наш не постраждав. Тобто незнання міжкультурної комунікації призводить до конфлікту. А яка тут була міжкультурна помилка? Те, що представники ісламу зовсім не терплять, коли згадується ім'я пророка Мухаммеда просто так. А от у такій ситуації. Ім'я пророка Мухаммеда для них – це щось святе. Ну і таке інше. Отже, ключові цілі у такому плані міжкультурної комунікації, які я врахувала в своєму авторському курсі з міжкультурної комунікації, це показати всі можливі нюанси, а їх дуже і дуже багато. Отже, наші фахівці на своєму місці, у своїй організації, аналізуючи ситуації, визначають ключові цілі. Але цього замало. Ключові цілі визначені, а тепер треба визначити, як же їх досягати. В якому плані вести свою організацію чи свій відділ у межах організації. Чіткий план взаємодії. Що повинен враховувати цей чіткий план взаємодії? Різні рівні взаємодії. Рівні в межах колективу, в межах організації, в межах міста, країни, в межах інших країн на міжнародному рівні. І обов'язково, звичайно, зв'язки із ЗМІ. На цьому слайді, який я додаю, що вам теж погано видно, але я прокоментую, що тут показано напрямок взаємодії. Тобто робота в межах колективу,
Далі міжнародні зв'язки обов'язково, чому зараз всі організації встановлюють міжнародні зв'язки і зовнішні зв'язки в межах міста країни. Всьому цьому треба навчати. Треба навчати тому, як встановлювати міжнародні зв'язки, як зустрічати гостей, що треба забезпечити, які умови треба забезпечити для того, щоб переговори і зустріч була успішною. Тобто треба обов'язково враховувати, як діяти у різних ситуаціях. Важливо враховувати цільові аудиторії. Як їх враховувати? Це як об'єкт впливу. А об'єкт впливу різний, і на них треба діяти по-різному. Якщо це, наприклад, військова комунікація, то треба виховувати патріотизм людини. Що це таке, коли вони заважають власним правоохоронним структурам чи власним силам? Отже, треба враховувати, кому і як враховувати. Якщо це цільова аудиторія, це люди похилого віку, у яких вже склалося ставлення, їх так просто не зміниш. І тут треба тільки інші абсолютно способи взаємодії, і цим зараз займаються наші військові структури. Це структури, які відповідають за зв'язки із цивільними, військово-цивільним співробітництвом. Їм треба допомагати, тільки допомогу вони оцінять. І сіміки наші, це спеціальна структура, зв'язки із цивільним населенням, саме цим і займається. Якщо це школярі, то це інше. І у кожній професії, у кожній галузі треба обов'язково враховувати цільові аудиторії. Це теж передбачає стратегічні комунікації. І як враховувати? Що треба знати? Цього теж треба навчати. Я дуже була здивована, коли познайомилася з програмкою підготовки сіміків «Україна в НАТО», передусім НАТО, а й «Україна в Заході». Ну от я з натівською програмою знайомилася. Вони дають на курсах стажування, вони дають навіть дитячу психологію, яку випускники педуніверситету, ми вивчали з вами, так? Хто закінчив педуніверситет, той знає добре дитячу психологію. Але вони дають її військовим, для того, щоб військові знали, як поводитися з дітьми. Вони дають психологію контактів з девіантними, особами девіантної поведінки. І це теж треба знати. Я думаю, що на своєму робочому місці кожний фахівець, який би не був цей фахівець, фармацевт, чи це економіст, чи бізнесмен, він повинен вміти виділяти цільові аудиторії і будувати свою комунікацію з урахуванням особливостей їх. Отже, таким чином я представила вам невеликий свій авторський курс стратегічні комунікації, які, я вважаю, треба читати на всіх спеціальностях з урахуванням їх фаху. І нагальними завданнями, вони подані на слайду, розроблення системи. Маю сказати, що система, яку можна було назвати класичною, немає в жодній країні. І коли я знайомилася з програмою комунікативної підготовки в різних країнах, я побачила, що кожний своє. Може, це непогано, але її немає. І для України теж треба створити свою систему. Ну і комунікативний розвиток – це дуже і дуже важливо. Як спілкуватися, як проводити переговори, фахівці наші повинні знати. Ну ось те, що я хотіла доповісти. Дякую за увагу. Ще є питання? Будь ласка. Шановний стратегічні компетенції в аспекті підготовки майбутніх фахівців. Саме так. Одним із важливих аспектів підготовки сучасного фахівця є визначення професійних компетенцій в його професійній підготовці. Скажіть, будь ласка, чи вам вже визначені важливі критерії і показники, за якими можливо саме діагностувати ось цю готовність до стратегічних комунікацій? Якщо так, то будь ласка. Так. В компетенціях ми поки що записали комунікативна компетенція, вміння встановлювати контакт у різних типах дискурсу, ну, тобто у різних ситуаціях спілкування, вміння його підтримувати і успішно завершувати комунікацію. Але я розумію, що під цим коротким таким визначенням криється дуже багато. В плані встановлювати контакт і підтримувати контакт ми обов'язково знайомимо із максимумом комунікації, які прийняті у всьому світі. І це максима такту,
там різні максими. Максима повноти, максима релевантності, ясності, якості і так далі. Крім того, сюди ж ми віднесли ознайомлення з комунікативними стратегіями і особливостями їх реалізації у різних типах ситуацій. Але у самих компетенціях ми написали коротко, так як я вам повідомила. А вже у програмі ми врахували, вже розгорнули цю тему. Можна ще одне питання? Так. Скажіть, будь ласка, перше, хочу сказати, дуже обманули, коли нас на курсі займається музика, онкологічним обґрунтуванням, у вас досить суттєве онкологічне обґрунтування, і ми почули, мабуть, в рамках обмеженого часу вашого виступу. Неможливо все це розповісти, але відчувається досить така ґрунтовна база. І дуже імпонує саме та практично прикладна спрямованість, що ви розробляєте курси безпосередньо, що це впроваджується. У мене виникло питання щодо запропонованого вами визначення, чи, оскільки воно має, на мій погляд, всі ознаки системи, там є і певний сукупність заходів, і форми, і методи. Чи можна вважати, що це певна система діяльності? І якщо вона має ці ознаки системи, може цією системою діяльності має хтось займатися, має бути декілька рівнів, на яких впроваджується ця система. Але це таке питання, може це все ж таки є і має запроваджуватися точно, да? Як певні заходи. Так. Значить, це залежить від того, як ми розуміємо значення слова «система». Якщо система – це сукупність заходів, в яких вони взаємопов'язані і залежать одне від одного, то це небезпечно розглядати, тому що вихід одної ланки із системи, він провалює всю систему. Але є інше значення слова «система». Система – як сукупність заходів, спрямованих на певну мету. І от у цьому значенні це саме система. Тоді, якщо одна ланка не спрацювала, спрацює інша. Так що багатозначне слово «система» я враховувала у другому значенні. Дякую.